Росія може вдатися до повномасштабної неприхованого вторгнення в Україну. Про таке міністр оборони України розповів інтернет-виданням. За його словами, Кремль зосередив на кордоні майже 80 тисяч військових із тисячами танків, артсистем та. Бойових машин про небажання миру своїми обстрілами підтверджують російсько-терористичні війська, що окупували частину сходу України за минулу добу, і це нагадаю, пасхально перемиря 39 обстрілів. Найбільше обстрілів на Донеччині там по шахті бутівка били із заборонених мінометів, снайперських гвинтівок та кулеметів. Скоро ситуація, але без мінометів у районі Авдіївки, а також на Луганському та Маріупольському напрямках серед воїнів каже штаб без потерпілих.